Я пропоную розпочинати, хто не встиг ще дійти. Моє ім'я Аліна Ясько, я прес-секретар начальника Волгоградської обласної військової адміністрації. Сьогодні ми тут зібралися на такий спільний брифінг. Очевидно, що говорити будемо про страшну трагедію, яка сталася вчора у Полтаві. Хочу зазначити, якщо буде оголошено повітряну тривогу, ми з вами всі спускаємося на нульовий поверх і будемо там чекати відбою. Зараз передаю слово Філіпу Євгеновичу Пронину, начальнику Полтавської ОВА, і розпочинаємо. Будь ласка, добре. Вчорашні події сколихнули не лише Полтаву, не лише область, не лише цю країну, а й весь світ. Те, що відбулось, це, мабуть, одна із найжахливіших історій нашого регіону за час війни. Багато людей вбито, багато людей постраждало. І з нашого боку ми робимо все, щоб якомога більше врятувати, допомогти. І сьогодні ми зібралися з вами для того, щоб поговорити про наслідки події і про те, як це все відбувалося. Вступне слово скажу, потім будуть долучатися мої колеги. Хочу, щоб ви знали, що після прильоту всі служби працювали на місці, робили свою роботу фахово, якісно, на найвищому рівні. Допомагали один одному рятувати життя, витягали людей з вогню, з підзавалів. Це все дуже важко. Але ми розуміємо, що зараз йде війна, і що ми маємо бути готові до таких випадків. 297 постраждало людей. 53, на жаль, загинуло. На три дня у нас було оголошено жалобу. І давайте, мабуть, переходити до ваших запитань, і я буду намагатись дати якомога розширення з врахуванням тих безпекових нюансів і дійсно. Дякую. Колеги, давайте в форматі рука, я просто буду мовити чесно. Бачу зміст. Давайте зміст. Добрий день. Моє ім'я Ніна Мацеєва, журналістка «Медіазвіст». Питання стосовно... Моє питання... Моє питання стосовно версії, які розглядає слідство, про можливе коригування цієї події, тому що напередодні власне самої ситуації було відомлення про те, що дрони на Полтаві зависали, і чи розглядає слідство версію про те, що були коригувальники серед населення? Я буду передавати слово тоді нашим послам. Дякую за запитання. Звісно, слідство розглядає різні версії на даний час управління Служби безпеки Полтавської області за фактом ракетного обстрілу внесення відповідне кримінальне провадження, в рамках якого здійснюється відповідні процесуальні заходи. На даний час триває огляд місця події, другий день послуг. Зараз версії я не можу озвучити на загал, тому що це може зашкодити слідству. Звісно, ми розглядаємо версії як і скоригування, так і можливий розвідувань, хоча даних про те, що було розвідувань, і сили такого, і нас немає. Це десь можливо, ЗМІ писали, даних людей. Також управління на даному етапі ми здійснюємо весь повний комплекс антитерористичних і контррозвідувальних заходів в середовищі даного навчального заходу, в оточенні з кожною особою, яка там була на той момент. Для того, щоб ми могли якісно працювати з приводу коригування,
надсилання там тут незрозуміло фото, відео, які з'явилися потім на російському кордоні. Так, ще можна одне уточнення стосовно медичної допомоги постраждалим. Скажіть, будь ласка, наскільки завантажені лікарні і чи залучали медики з інших областей для того, щоб надавати допомогу? Я почну відповідати. У нас всім було надано медичну допомогу. Було задійно 30 машин швидкої. Звертались більше ніж 10 лікарень. А зараз знаходяться люди в 7 лікарнях. А 65 в важкому стані. 146 в легкому, виважаються в середньому стані, і 87 в легкому. А більш детальну інформацію нам дасть наш директор департаменту охорони здоров'я. Дякую за запитання. Сили засоби медичні, які були задіяні, працювали відповідно нормативні документи, спільно службою медицини катастроф, МЧС. Відповідно підрозділам, які знаходяться на території Полтавської області, які надають відповідну допомогу, всі були задіяні, активно працювали. Ми не зверталися за допомогою інших територій, але нам надавали допомогу тих цілих засобів, які були прикріплені до відповідних підрозділів, які знаходяться на території нашої області. Всі постраждали, які були, отримали амбулаторну допомогу, які отримали стаціональну допомогу, була надана кваліфікована медична допомога. Всі бригади, які працювали, вони працювали відповідно до стандарту надання медичної допомоги, відповідно до зони локації, червона, зелена і таке інше. Тобто все це було відпрацьовано відповідно нормативних документів і стандартів, які розроблені сьогодні діють на території України. Дякую. Наступне запитання. Інтернет питання подальшого, Микола Заворот, таке питання. Можливо, ви бачили публікацію медики з добровольчого батальйону госпітальєри, зробив публікацію, він там був один із перших, хто виїхав до місця подій, бо він, так розумію, там недалеко живе Ігор Ткачов. Він розповів, за те, він вже рятував людей, він розповів, що у, як то думаю, військових і рятувальників у них не було турнікети, точніше вони були, але вони були китайські, і вони ламали це. І люди не могли, не вміли ними користуватися. Він зробив таку публікацію, що можна би було запобігти, набагато менше було жертв, якщо б турнікети були нормальні, і люди вміли ними користуватися. Він ще дописав, що от якісь там курси для рятувальників проведуть, чи запрошують, і так далі. І тут таке питання, чи дійсно була така проблема, що турнікети були погані, і що люди, які рятували, військові поранені, що вони вміли ними користуватися. І друге, ще також інформація в мережі така буває, що студентів нашої медичної академії. Ближче мікрофон було. Ні, та він не приходить на рейки сіло. І друге таке питання, також в мережі ходить чутки, чи не чутки, що медики, студенти медики медичного університету нашого, вони були, от як їх взяли, щоб вони рятували людей пораненими. Ось, але вони там то чи розгубилися, то чи не вміли накладувати турнікети і так далі. І сенс посту, що можна було запобігти, якщо б люди були підготовлені більш краще медично, і якщо б турнікети були сертифіковані, а не китайські. Дякую за запитання. Є відповідання. Ну, по-перше, первинна медична допомога вона почала надаватися в першу хвилину. Було в мене на глазах, тому що я фактично бачив цей період. І медики, близько 10 лікарів медичного персоналу навчального закладу, зразу почали надавати допомогу, були задіяні транспортні засоби. І засоби, які ми надавали медичну допомогу, в тому числі кровоспинні турніки, вони були якісними, вони були китайськими. У нас китайських немає. Вони забезпечили достатню кількість.
да, окрім медиків, надавали допомогу, тому що надавали допомогу і родичі, які є в навчальному закладі, які пройшли курси до того психологічного і розуміють на тому, що таке проблема медична ситуація, от, і що потрібно зробити. І швидкі вже через 8 хвилин перша швидка пересікла територію навчального закладу. До цього всім, хто потребував допомоги, кого треба було винести з очага враження, кому треба було негайно накласти турнікет, все з цього було зроблено. І я вас запевняю, а про студентів медичної академії взагалі нічого не бачите. Ви звідти не підходить керуватися процесом всім тим. Тому я не знаю, всі повинні допомоги, для якого я не зроблю. Я вас запевняю, як початку. Я б хотів, щоб було зрозуміло, що дану відповідь надавав п'ятник навчального закладу Віктор Мінців. Я прийшов, будь ласка. Так, начальник головного управління ДСНС на Сколині в Полтавській області, я був понад цивільним творцем Пижняк Ілля Анатолійович. Як доповнення до колеги, хотів би зазначити наступне, що по прибуттю підрозділів ДСНС першочерговою задачею керівника рятувальних робіт це було деблокування постраждалих, допомога постраждалим, які були в зоні ураження, деблокування з очага пожежі, і ми першочергово, наголошую, першочергово всіх виносили в зону ураження, з так званої червоної зони, і передавали в руки фаховим медикам, які потім вже надавали їм кваліфіковану допомогу безпосередньо в безпечній зоні, де могли їм зарадити і фахово надати допомогу. І хотів би зазначити, що кожен рятувальник наш забезпечений відповідним турнікетом і відповідним засобом захисту вони мають. Тому питання щодо неякісних турнікетів і накладання нам просто реально не було часу накладати. Можливо, поодинокі случаї до передачі медикам були, але це турнікети були фахові, я дивився на них, і завдячуючи діям рятувальникам, ми врятували 25 осіб, і вони дико живі, здорові. Жодного студента-медика медичного університету не було задіяно до надання медичної допомоги в складі медицинських катастроф, в складі бригади екстреної медичної допомоги і залучених додатково сили засобів. Всі турнікети, які є сьогодні на бригадах екстреної медичної допомоги, вони сертифіковані, вони відповідають стандартам. Всі медики, які надавали допомогу, вони пройшли відповідну підготовку щодо надання цієї допомоги, особливо різними спеціалістами, які приїжджали ззовні і в межах нашої країни, вони пройшли свою допомогу. Дякую. У мене питання до пана Андрія Хижняка. Скажіть, будь ласка, яку частину, як ви оцінюєте, яку частину роботи ви вже зробили, скільки тонн ви конструкції розібрали, допомогу, це третина, половина ви вже розібрали, або там поверхом, я не знаю, як ви говорите. І друге питання, чи є постраждалі серед ваших співробітників, серед медиків? Дякую за запитання. Зараз на даний період часу вивезено майже більше тисячі тонн різного виду ланків. Роботи проводяться і ми орієнтовно на 70% розібрали зруйновані конструкції, обстежили поверх за поверхом шестиповерхової будівлі. І рятувальники вже другу добу працюють на цих завалах, і дякуючи Богу, всі вони не ушкоджені, і наші колеги також на місці працюють над штаби відповідні, і кваліфіковано ми зараз розбираємо ці конструкції за допомогою, в тому числі, наших колег з інших областей. Це Київська і Черкаська область. Чи маєте інформацію, скільки людей може бути підзавалено? Орієнтовно зараз підзавалено. Знову ж цифра орієнтовна, близько 5 осіб. Дякую. Слідство НПО, будь ласка.
Чи була добре питання, чи була будь-яка подія масова чергування по свята, про що говориться на той момент на території інституту зв'язку? І друге, чи зроблені виступи, чи змінені якісь протоколи безпеки у зв'язку з ситуацією, що сталося? Дякую за питання, Волка. Я вас запевняю, що жодних заходів пов'язаних з якимось шикуванням людей, якимось збором людей для будь-чого, якихось інструктажів, якихось святкових заходів, якихось присяг, вже читати в інтернеті на всього, чого завгодно. Жодних заходів не проводилось і проводитись не могло. Останні заходи масові проводилися ще до ковіда. А з початку війни взагалі навіть присування будь-яким збройним більше 10 там осіб до заборони на території частини. Це вам 100% інформація. Ну, а стосовно протоколів безпеки, ви кажете, що то, що зробити, да, зараз вживається відповідні заходи, зараз ми переглядаємо, оцінили внаслідок чого, що сталося, і де, в якому місці сталося найбільша кількість загиблих, от, і зараз проробляємо варіант. Я обичайно не почувся, зараз зупинити існує відповіді цього питання. Зараз переглядаємо безпеки, прошу всіх зупинитися в укриття.